Всім привіт! Це відео на фронтальну камеру, а вона тут одна, у планшеті Lenovo Yoga Tab 13. Камера на 8 мегапікселів і доволі таки добре себе поводить при різних рівнях освітлення. Звичайно, коли світла забагато, то і камера буде вести себе найкраще. Але навіть коли у кімнаті темно, то й тут модуль справляється дуже непогано. А взагалом, якщо шукаєте та підбираєте планшет з великим дисплеєм, то обов'язково варто звернути свою увагу на модель Lenovo Yoga Tab 13. Тут 2К-дисплей, великий 13-дюймовий процесор Snapdragon 878 ГБ оперативної пам'яті і хороші бездротові модулі. Виникли питання? Тоді дивіться повний огляд. Він є у лінку у описі до цього тестового відео на фронтальну камеру на 8 мегапікселів. До зустрічі!